У Рівному масово гинуть голуби. Мертвих пернатих знаходять у парках, скверах та біля житлових будинків. Особливо багато поблизу водойм. Що це, інфекція чи людський злочин? Дізнавалася Сніжана Сидорук. Це парк в одному з мікрорайонів Рівного. Кілька днів тому на березі озера люди побачили мертвих птахів. Десятки голубів. Дивіться, птахи зараз п'ють водичку, так? І які вони потім будуть прати? Які? Ужас. Ай-яй-яй-яй. Дивіться, хоче сварінь зникає. Рівнянка Ольга мешкає поблизу парку «Хімік». Тут часто гуляє з онукою. Жінка розповідає, такого мору птахів за все життя не бачила. Картиною приголомшена. Скаржиться, озеро вже давно ніхто не чистив. Вода стала каламутною і смердить. Голуби її п'ють і відразу ж падають поряд. Люди припускають, водойму хтось отруїв. Не було. Це точно хтось лину воду? Так. Щось пустили козятись воду. У комунальному господарстві, яке опікується парком, пояснили, раніше озеро орендували підприємці, а хто тепер за нього відповідає, невідомо. Я не знаю, хто за цей ставок відповідає. Діло в тому, що, от, бачите, таблички поставили, що не можна купатися, там рибу ловити. Тут орендатори були ті, що тут лодки прокат роблять. То вони часом витягували ці водорості, а зараз вони закрилися там. Ситуацію з голубами жителі міста активно обговорюють у соцмережах, бо так триває вже понад тиждень. Загиблих птахів бачили і на березі річки Устя, і біля житлових будинків. Біля себе, біля дому бачив. Ну, один голуб, там два, якісь лежали на дорозі. Після розголосу в соцмережах мертвих птахів таки прибрали. Утім, що саме викликало масову загибель – вірус, людська недбалість чи злочин – ще не встановили. Які точно їхньої кількості. Було відібрано 3 трупа загиблих птахів, от які ще були в більш-менш такому придатному стані, які можна було дослідити. І направили на дослідження, щоб виключити хворобу Ньюкасла, пташиний грип, отруєння і паразитарні захворювання. Результати експертиз фахівці обіцяють оприлюднити до кінця тижня. І заспокоюють, ситуація із загибелю птахів у Рівному контрольована. Та все ж радять не наближатися до озера. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівне.